перевершене сонце сьогодні. Просто краса. Хочеться гратися з сонечком, сісти напроти нього, подумати, понасолоджуватись, прийняти сонячні ванни і сідати за роботу. Тому що скоро заліки. Взагалі, давненько я не була на Ютубі. Декілька тижнів пропустила, тому що були на те причини. І одна з тих причин – це переїзд. Дехто запитував в коментарях, дехто писав в Інстаграм, щоб розказала, показала. Ну, треба було почекати. Вже можна показати, так що приємного вам перегляду. Переїхала я десь місяця два тому. Все знімала, все показувала. Зараз ви це все побачите. Іду відносити заяви на відрахування з гуртожитку і на повернення грошей. І так, уїжджаю я від дівок, починаю з грошей. Ура! Ура, кажу! Сьогодні я вивозю перший чемодан. Я рішила потрошечки кожен день увозити, щоб... Кожен день? Один чемодан маленький і велика одна коробка. І мені треба якось так... Це правильно все продумати, щоб було в чому вивозити, а не в пакетах. Так, що такі? Давай загрузимо все в шкаф. І шкаф вивезу? Да. А це буде розумно, звісно. А що, ні? Ну. Коротше, сьогодні я вивозю тільки штани, мабуть. Це весь чемодан? Ліна, ти пам'ятаєш, що я всього 2 дні є, а не 22? В кінці, я думаю, що потрібно буде все ж таки замовити таксі, це буде простіше, так що поки ось такими невеличкими партіями возю на квартиру речі. Ну а в кінці все ж таки там посуда туди-сюди, то треба буде таксі. Їду за наступною партією своїх речей. Сьогодні вже повинна все перевезти. Почала я вже збирати речі, валіза вже готова. В лісі якраз майже весь мій одяг. Туди зараз буду пакувати ось таку мілочовку, коробочки оці всі. Взуття буде, скоріш всього, ось в цю велику коробку пакуватись. Ну, за 4 роки в гуртожитку я нажила достатньо багато речей. Матрас треба буде забрати, подушки. Коробка з одягом, канцелярія, трошечки баночок і куча мілочовки всякої. Сподіваюся, що за одну ходку ми це вивеземо. Треба буде добряче затурляти всю машину. 3 роки прожила в гуртожитку і наконець-то переїжджаю на квартиру. З одного боку якось жалко уїжджати дівок тут лишати самих. А з другого боку і радісно, бо я давно хотіла на квартиру їхати. І так, з горем пополам не загрузилися. Всім же ж інтересно, з ким стояти, то все отако. Їздю, вещі збираю і оце все. Ну трохи є. Я трошечки заморилась, поки виносила це все. Парки вже забрали. Починаємо виноситись далі. Якось так, поки що. Зараз почну потрошки це все розбирати. А сьогодні у нас встановлюють нові шафи в квартирі. Вже зустріла робочих. Вони потрошки зносять свої прибамбаски. Тут буде шафа. І ось тут. Ну, поки що так. Зараз ще прийду, то там збоку дороблять тумбочку. Потрошки почала розкладати речі, розбирати все.
І так, покажу вам, розкажу бистренько. В моїй кімнаті поставили ось такий комод. Достатньо великий, багато шафок. Тільки дуже некомфортно, що шафки глибокі і їх тільки дві. Це просто жах, тому що тут ти бачиш, що стоїть, а там вже треба заглядати, переривати все, щоб знайти, що тобі треба. А тут більш такі мілкі полички. Туди заховала всю свою канцелярію непотрібно, а тут більш таке, що вже я користуюсь. Зверху на комоді буде стояти телевізор. І ще одна шафа в коридорі велика. Також дуже неудобна, якщо чесно. На верхні полички не достанеш, треба тільки стілець, тому що ось я дотягуюсь тільки до самої цієї. Тут куча місця залишається, не знаю, сюди, ну, скоріше всього, просто буде також складатись речі. Туди спакувала своє взуття. І ось така тумбочка, там взуття буде стояти. В принципі, все. З'їхала я на квартиру, тому що почався карантин. Всі коледжі, школи, університети порекомендували закрити. Хто закрився, хто не закрився, нас закрили. Сьогодні у нас генеральне прибирання. Настя зробила красоту. Навела. Там мозки валяй! Стірка стирається. А ми сідаємо обідати. Картошечка з яєчками у нас. І отут вітамінки. Ой, красота яка. Останній гарбуз, мабуть, в цьому році наш буде.